встановлюють труби та насоси. Такі роботи зараз проводять на першій станції, яку зводять у Криворізькому районі. Попри мороз, сніг і дощ, будівництво водогону «Інгулець Південне водосховище» йде повним ходом. Цілодобово на місці працює більш ніж сотня робітників. Виконано десь 60% будівельники робіт. В даний момент проводяться роботи по демонтажу шпунтів кругом насосної. Приймаємо бетон, монтуємо арміровані сітки. На станції облаштовують 4 основні насоси та 2 резервні на випадок відключення світла. Вони потужніші, тож замінять 75% роботи головних, говорить начальник відділу якості технічного контролю. Потужність кожного 1,2 мегаватта, які будуть надавати 4600 літрів в секунду. Дана насосна станція буде забезпечувати 400 тисяч кубів води на добу. Це буде вода для жителів міста Кривий Ріг, Апостолова та Зеленодольська. Запустити воду на першій насосній станції планують вже за місяць, 15 березня. Тривають роботи і на другій. Готовність приблизно 75%. Тут також 4 основних та 2 резервні насоси. Їх вже встановили. Майже на завершальному етапі. Це мається на увазі, що вже відливається останній поверх АБК. І обшивається наш зал сендвіч-панелями. Також паралельно йдуть роботи по підключенню водоводів. Тривають роботи і на третій станції Криворізького району. Будівництво водогону «Інгулець Південне водосховище» найбільше у Європі. Зводити його почали ще у липні 23-го року, після знищення греблі на Каховський ГЕС. Одночасно робітники будують 9 станцій, 3 у Криворізькому районі. У нас поставлені критичні строки, терміни. На жаль, у нас було пониження температури, тому у нас трішки виросли терміни виконання робіт, але ж у нас на 24/7 будівельники працюють на кожній ділянці, іде вже тестування деяких ділянок. Тобто можна сказати, що процентів на 90% у нас водовід вже закінчений. Та додають, попереду ще багато роботи, зокрема спуску та тестуванню води, облаштуванню самих станцій. Коли повноцінно запрацює водогін на Криворіжжі, прогнозувати не беруться, та обіцяють завершити за кілька місяців. Також станції будують і у Нікопольському районі, там їх 6. Але через постійні ворожі атаки роботи йдуть повільніше, ніж планували. Антоніна Чуйко та Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».